59 призовників з Одеської області відправились до лав Збройних сил України. На урочистій церемонії з нагоди першої відправки новобранців були присутні не лише батьки, але й представники міської та обласної влади. Більшість юнаків першої партії будуть направлені у різні учбові центри Збройних сил. Військові кажуть, що намагаються відправляти до армії новобранців з усіх верств населення. Мы не делаем никакого выбора между социальными слоями населения. Закон одинаков для всех. И поэтому повестки вручаются всем, медицинскую комиссию проходят все и в армию призываются все. Загалом з нашого регіону до лав Збройних сил, Національної гвардії та спеціальної служби транспорту планується призвати 550 юнаків, а з 11 жовтня розпочнеться призов офіцерів запасу, випускників військових кафедр. Закінчиться поточна призовна кампанія 30 жовтня.